Запустити нову українську школу. Президент разом з учнями столичного ліцею «Наукова зміна» офіційно дав старт революційній програмі Міносвіти перед киянами в прямому ефірі з трансляцією на мультимедійний екран. Одночасно відкрили ще кілька оновлених шкіл по всій Україні – в Одесі, у Вінниці, на Львівщині і на Донеччині. Глава держави заявив, освіта для нього – пріоритет, і кожен навчальний заклад від садочка до університету – має поступово ставати настільки сильним, щоб створювати конкуренцію європейським. Нова школа, нові правила, нові можливості. Українські учні, незалежно від регіону, цьогоріч вчитимуться за новою системою. В ній буде більше інтерактиву, розваг і новітніх технологій. Я завжди казав, що витрати на освіту – це не є видатки бюджету, це є інвестиції в майбутнє держави. І нарешті, за останні 4 роки ми ближче і ближче підходимо до чіткого розуміння цієї істини. Сьогодні особливий день. Особливий, тому що першокласники в перший раз ідуть уже за програмою нової української школи. Ідуть у 12-річку. Освіта стає інтерактивною. Освіта стає такою, що уже маленькі учні точно будуть мати можливість найактивніше спілкуватися і обмінюватися досвідом зі своїми колегами з Європейського Союзу. І це є наслідком того, що знов-таки за останні роки ми зробили і ратифікували угоду про асоціацію, стрімко наближаючись і повертаючи нашу країну в єдину родину європейських народів. Учні ліцею змогли на власні очі побачити, як стартували інші оновлені школи ще в 4 регіонах України на великому мультимедійному екрані в прямому ефірі. Символічним глава держави назвав відкриття школи у Добропіллі, що на Донеччині. Школа, яка зараз відкривається в Донецькій області, є нашою відповіддю на дії агресора. Ми відновлюємо інфраструктуру Донбасу, ми будуємо нові дороги. Ми будуємо нові школи і дитячі садки, і лише сьогодні в Україні відкрито 25 нових і глибоко модернізованих шкіл. Це є демонстрація нашого пріоритету. Учні ж ліцею також поділилися з президентом своїм баченням реформ освіти і запросили його оглянути навчальні класи. Київський ліцей «Наукова зміна» – десятці кращих шкіл України. Тут шанують нові технології і люблять експерименти. Тож Петро Пороженко вирішив зробити відповідний подарунок – 3D-принтер для комп'ютерного класу. Школярі вирішили надрукувати на ньому український герб. Розпочалося, в мене буде прохання, якщо це герб України, якщо ви його друкуєте, приїжджайте до мене в адміністрацію і подаруйте його. Я його поставлю в адміністрацію. За 4 роки в Україні запустилося і пройшло крізь глибоку модернізацію понад 60 шкіл. Причому майже половина з них стартували цього року. Новий освітній простір з яскравими функціональними меблями, інтерактивними дошками, спеціальними конструкторами і різним приладдям. Рік за роком з'являтимуться і у решті шкіл України, незалежно від того, в селі вони чи в місті. При цьому розумними будуть навіть стіни. Нові заклади вже будують з енергоефективних матеріалів з використанням дизайнерських рішень. Проводять Wi-Fi і готують інклюзивні класи для спільного навчання особливих дітей. В Міносвіті вже підбили першу статистику. В школах, де стартувала нова програма, на третину скоротилися прогули і покращилися результати учнів.